Окуляри з кави. Киянин розробив перше у світі екооправу з кавової макухи. Каже, працюючи в ремонті окулярів, зрозумів, що найбільша їхня проблема – це неякісний пластик. Півроку шукав потрібну консистенцію кави та біополімеру для міцності та гнучкості. І тепер із цією інноваційною розробкою його кличуть в американську програму «Акули бізнесу» та на французьку оптичну виставку. А він мріє, щоб винахід оцінили й українці. Перші в світі кавові окуляри бачила та приміряла Наталка Сачалко. Серйозний і сконцентрований, але у веселому светрі з ведмедем. Максим показує свої найулюбленіші заняття – порається з окулярами. У мене батьки працювали на оптико-механічному заводі в місті Ізюмі. Тому вже з дитинства я бачив очки, вони були везде у нас. Далі почався сімейний бізнес – оптика та ремонт окулярів. З 16-ти Максим лагодив в окулярах усе. І чим більше ремонтував, тим більше розумів, що в них не ідеально. Більшість пластикових очків зроблено з низькосортного пластику, який невозможно починити, він не перерабатується і він ніяк не розлагається. Очки – це діло життя, яке точно має воплотити і зробити щось необычне. Максим виходить з-за стележів окулярів на продаж та веде нас до прилавка. З-під нього дістає те, що наразі не продає на загал. Але це якраз і є втіленням його оптичної мрії. От, власне, одні з перших прототипів кофейних очків, які я вже розробив. У них кофейне право, льняний заушник, він із льна, внутрі тут теж кофе. Пахнуть кавою, гнуться, як гума, та не ламаються. А найголовніше, каже Максим, вони екологічні. Його розробкою вже зацікавилися за кордоном, бо це перші у світі окуляри з кави. Та до цього матеріалу, Максим каже, йшов довго. Прессували гречку, рис, мяту, петрушку, в общем, все, що було вдома, я прессував все. Для виробництва оправи використовує не кавові зерна, а відпрацьовану макуху. Її хлопцеві постачає сусідня з майстерною кав'ярня. Дякую дуже. Все, скоро будуть нові очки. Із пакетом свіжої макухи Максим запрошує у святую святих – свою майстерню. Кавові відходи вкладає у форму та ставить під самотужки спроєктований прес. Але ж треба якимось чином і склеїти, так? Звісно. Але цей процес я не показував. Секретний біополімер і є найбільшою інновацією Максима, тому його склад – сувора таємниця. Лише зізнається, в основі здебільшого природні олії. Експериментував з їхнім складом десь півроку, щоб урешті-решт отримати після пресування ось таку гнучку та міцну заміну пластику. Три чашечки еспресо достатньо для того, щоб спресувати одну таку пластину. Попиваючи каву, вирізані оправи шліфує єдина працівниця Максимової інноваційної майстерні. Марина. Безотходное производство, я же говорю, работа, где можно пить кофе, а потом с него же и получать красивые вещи. Аби розширити виробництво, свій проект Максим виклав на міжнародній інтернет-платформі стартапів. За 3 дні люди з усього світу підтримали його більше, ніж на 9 тисяч доларів. Та Максим дуже хоче, щоб його екоокуляри стали популярними і в Україні, щоб і тут переглянули свої уявлення про екологічність. Чи зацікавить його винахід українців, ідемо перевіряти на вулицю. Подивіться, будь ласка, вони чимось особливі. І як ви думаєте, чим? Ну, жовтенькі. Може, якийсь спеціфічний матеріал? Може, спробувати, так? Пробуйте. Солома, ні, ну, стружка. Что-то я на пищевой, да? На самом деле они сделаны из кофе. Из кофейного жмыха. Вообще, это смешно, думаю. А зачем, окей? Что за эксперимент? Почему именно так сделали? Главная идея – это заменить пластик, конечно же. Тот, который вредит планете. Вам бы такие были цікавые окуляры? Это крутая идея, определенно. И пахнет четко. Ну, на самом деле, я бы, наверное, съел бы их. Максим тішиться першим реакціям українців на свої окуляри та обіцяє, що популяризувати їхню екологічність у нас буде на насамперед доступною ціною. Крім того, каже, кава як екоматеріал – це лише початок. Ідеї просто виникають в голові кожен день, тому багато вже матеріалів, які ми готуємо для наступних колекцій. Кофе – це тільки перша колекція. Наталка Сичалко, Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.